Понад 40 тисяч дітей внутрішньопереміщених осіб зареєстровано у Закарпатті. Службі у справах дітей краю роботи додалося через війну. Перемістився різний зріз людей, які мало забезпечені, які сім'ї в складних життєвих обставинах, перемістилися діти із сім'ями, перемістилися діти в таких сім'ях, де дітей треба забирати, перемістилися заклади, у тому числі заклади, де є виключно статусні діти, і заклади, де є діти, батьків яких до цього часу позбавляють батьківських прав. І перемістилися такі діти, яких ми виявляємо тут, і враховуючи, що вони залишилися без догляду батьків, то необхідно приймати рішення, так звана тимчасова опіка влаштовується, надається юридичний статус, допоки не вирішиться питання, не з'ясується, де саме батьки. У всіх 64 громадах краю функціонують служби у справах дітей, також 6 районних і обласна. Усі підключені до єдиної інформаційно-аналітичної системи «Діти». А от соціальних працівників бракує у громадах. Це питання потребує нагального вирішення, резюмує Світлана Якимеліна. На жаль, можу констатувати, що кількість статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, у нас як впродовж минулого року, так і впродовж цього року збільшується. За 5 місяців цього року у нас збільшення відбулося на 31 дитину. Це досить багато, оскільки останні 10 років у нас поступово йшло зменшення. Наразі у нас 2091 дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. Із цих дітей у нас 1454 дитини знаходяться в сім'ях опікунів-опікувальників. Ще 314 у нас знаходиться в дитячих будинках сімейного типу. Майже удвічі збільшилася кількість запитів на усиновлення дітей у краї. Це з позитиву. Наразі в області діють 44 дитячі будинки сімейного типу і 50 прийомних сімей. Також перемістилися на територію нашої області 7 дитячих будинків сімейного типу, перемістилися 52 опікунські сім'ї і перемістилися 11 прийомних сімей. Тобто порядка 200 статусних дітей. 180-200 – це діти, які мають статус і перемістилися на нашу територію. Світлана Якимеліна зауважила, що чисельність бездоглядних дітей у краї зменшилася. А от підліткова злочинність зросла. Побільшало також випадків дитячого насильства, зокрема сексуального характеру.